Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. На панському фільварку згуртував скиба колгосп. Степан Чорнобривець, пісні. Фільварок – це слово існує не тільки в українській, а ще у польській та білоруській мовах. Великий тлумачний словник подає нам таке значення. Це ферма або велике господарство, які мали у своїх володіннях пани і на яких працювали кріпаки. В Україні вперше з'явились фільварки на Галичині в 15 столітті. Та фільваркова система вкорінилась на землях, що входили до складу Великого князівства Литовського в 16 столітті. Проте слово «фільварок» не покинуло нас і донині. В деяких регіонах України і досі так називають великі багатогалузеві господарства.